Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, я Соломія Струс. У Тернополі автомобіль збив 17-річну дівчину. Це сталося близько 15-ї години на вулиці Бережанська, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. За її словами, дівчину збив на пішохідному переході автомобіль «Кія». Травмовану госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Зараз її оглядають лікарі, повідомив головний лікар медзакладу Григорій Корицький. У якому вона стані, лікар поки що не коментує. У «Тернопільелектротрансі» представили 20 нових низькопідлогових автобусів вартістю понад 49 мільйонів гривень. Закупили їх на умовах фінансового лізингу, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці автобуси білоруського виробництва, вони пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Як виглядає новий транспорт і за яким маршрутом курсуватиме, дивіться далі в сюжеті. Ось так виглядають нові автобуси марки «МАЗ». Вони білоруського виробництва, комплектуючи, зокрема, мотор німецького. Загальна місткість одного такого автобуса – 70 осіб. Також тут є спеціальні пристосування для пасажирів з інвалідністю. Це кнопка зв'язку з водієм, пандус і окреме місце в салоні, розповів начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Водій натискає відповідну кнопочку, наш автобус робить наклон вправо, ось відкривається пандус і зручніше під'їзд інваліду для посадки автобуса. От. Потім водій закриває пандус, автобус вирівнюється і автобус йде далі. Ми не могли знайти виробника, який міг би забезпечити автобуси такої якості, такої ціни. Тому що львівський автомобільний завод вже не працює. Ті електрони, які робляться, вони є значно дорожчі. Вийшло саме дешевше, саме унікальна ціна якості власне цих автобусів. Перевагою є те, що тут є мерседесовський двигун, чимало складових комплектуючих, власне, німецького виробництва, і ми знаємо з досвіду роботи цих автобусів в країнах Балтії, також в інших країнах, які вони себе дуже добре зарекомендували. Курсувати нові автобуси почнуть через два тижні, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрюк. Будемо їх використовувати, так би мовити, обкатувати на новому автобусному маршруті номер 21. Він з'єднує управління соціальної політики з вулицею Бродівською, Сонячним масивом, Аляскою, другою міською лікарнею та Східним масивом. Також ці автобуси будуть у вигляді обкатки виїжджати на 35-й маршрут. В кінці березня в нас буде проведений конкурсний відбір перевізників на нову маршрутну мережу. І одразу після цього конкурсного відбору, в квітні місяці, ці автобуси, які ви бачите, будуть працювати на тих маршрутах, які виграє, де переможцем буде комунальне підприємство «Тернопільелектротранс». Нові автобуси закупили на умовах фінансового лізингу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, договір про це 21 лютого цього року уклали із Державним банком України. Договір укладений терміном 36 місяців по відсотковій ставці. Був дозвіл отриманий на укладення договору лізингу по відсотковій ставці не менше 17%. Але безпосередньо вже на рішення кредитного комітету управління банком було прийнято рішення фінансувати даний проект під знижену відсоткову ставку під 13,5, оскільки даний проект є насамперед соціальним. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом, згідно із договором фінансового лізингу, за ці 20 автобусів міська рада має сплатити 56 мільйонів гривень, повідомив Сергій Надал. Понад 400 осіб скористалися онлайн-сервісом запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади Тернополя. Електронна реєстрація діє з 1 березня. До системи підключили усі школи та 13 позашкільних навчальних закладів Тернопільської громади, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Більше розповість Анжела Шова. Це тернополянин Василь Мандзій. Щоб записати свою 9-річну доньку Єву до Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського, він заповнив електронну заявку на онлайн-сервері. Зараз прийшов до школи перевірити, чи зареєстрована його заява. Заявка отримана. Вона зараз у розгляді і вже кінцевий варіант ми вас повідомимо. А вам потрібно, крім того, що ви надіслали онлайн-заявку, ще написати нам заяву на прийняття дитини на наш заклад. До цієї заяви потрібно додати копію свідоцтва про народження, але при собі мати оригінал, що ми підтвердили, також реєстрацію місця дитини і довідка, що дитина здорова. Василь Мандій розказує, як пройшов онлайн-реєстрацію. Заходите на певний сайт schoolblockly.com, вводите електронну пошту, пароль, ще раз підтверджуєте, я не робот, зареєструєтесь і там вводите
певні поля, графи, вводити прізвище, ім'я по батькові дитини, рік народження, де проживає. Так, певно, зареєстрував дитину. Я думаю, що цю систему запровадили тому, щоб зняти певний елемент корупції, який, можливо, існував в школі, в навчальних закладах. У тернопільській школі номер 1 імені Василя Барвінського навчається 630 учнів. Директорка школи Ніна Яворська каже, який конкурс до їхнього позашкільного закладу. Конкурс в нас завжди доволі такий великий, тому що на одне місце від 2 до 3 учнів. В минулому році це ми приймали десь 80 дітей, а заявок ми отримали більше як 150. У нас конкурсна система, у нас екзамени, на яких ми перевіряємо здібності дітей. І от від оцінок, які виставлені на екзамені, залежить, яку дитину ми приймаємо в нашу музичну школу. У нас такий творчий відбірковий конкурс. І від черги не залежить. У Тернополі онлайн-сервіси запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади працюють в тестовому режимі. Головна мета, щоб зробити абсолютно чіткі і прозорі черги на зарахування в заклади і в загальної середньої освіти, і в позашкільні навчальні заклади. І друге, це і зручність для батьків, оскільки не всі батьки знають, наприклад, який перелік документів потрібно пройти. Ніхто не знає алгоритму, наприклад, при зарахуванні. А в рамках реалізації концепції електронного рядування були передбачені відповідні кошти, які були придбані. Ну, тобто на тендерах ми оголошували про те, що ми хочемо закупити систему з незмінністю черг для того, щоб підвищити прозорість. Від батьків. Відповідно, прийшла компанія, яка запропонувала свою ціну на продукт і стала переможцем тендеру. Компанія називається Blockly. Це в рамках цієї реалізації концепції передбачено 3 черги. Це в школи, всі школи міста, це в позашкільні навчальні заклади, тобто, так як повторюся, це спортивні, музичні, художні, школи народних ремесел, станції юних техніків, а також дитячі садочки. Теж буде ця сама черга на порталі. Загальна вартість – це 194 тисячі гривень. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк, електронна реєстрація триватиме з 1 березня до 29 травня. У 300 дитсадках Тернопільщини сьогодні відбулись уроки добра. Дітей вчили гуманно ставитися до тварин. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, уроки ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа». В обласному центрі провели 38 таких уроків. На кількох із них в тернопільському садочку номер 5 побувала Марія Котенко. Це старша група номер 1. Тут 20 вихованців виготовляють м'які іграшки. Роблять котів і шкарпеток і вати. Вихователька Людмила Якимович розповідає, як піклуватись про тварин та відповідально ставитись до них. 5-річний Данило Лучка приніс на урок добра зображення своєї киці Бусі. Вона любить гратися і зі мною йде гуляти, і коли ми кудись йдемо, вона нас зустрічає, коли ми додому йдемо. А які у вас обов'язки стосовно Бусі? Годувати і відповідати за неї. Не можна її дражнити і тягнути за хвоста. Бусі 7 років, а мені 5, і вона старша за мене. Вихованець Святослав Валєєв розповідає, як він з батьками доглядає за акваріумними рибами. Якщо в мене вдома є домашні тварини рибки. Велика риба називається волохвост, меченосич. За ними потрібно догляд, міняти воду, годувати вчасно. Я дивлюсь акваріум, і коли чорна риба кусає волохвоста, то це означає, що тато забув погодувати зранку. Акваріум – це краще, ніж телевізор. У ясельній групі «Урок добра» проводить вихователька Марина Конянкова. Під час заняття діти від 2 до 3 років вчили сіяти вітамінну траву. Киця може бути задоволена. Хто ще хоче посадити?
Наша була мета – навчити дітей садити город, щоб вони хоча б знали, що це є таке, як то садити город, як поливати, для чого ми посадили цю цибульку, чи ми посадили сьогодні такий вітамін. Дуже, як кажуть, смачненькі. Сьогодні до нас завітала киця Мура, з якою ми разом садили город і навчили дітей любити домашніх улюбленців. В молодшій групі відбулося заняття «Гуманне ставлення до тварин». Діти на урок добра домашніх тварин не приносили, тому що ініціатор заходу благодійний фонд «Щаслива лапа» цього не рекомендує, каже вихователька-методистка Наталія Пелех. У своїх рекомендаціях десь наголосила саме на цій думці, що не варто приносити домашніх улюбленців за межі домівки, тому що тваринки, вони почуваються в стресовому стані. І тому ми дослухались до цього. У тернопільському закладі дошкільної освіти номер 5 уроки добра провели вперше, розповіла завідувачка Світлана Мельник. Сьогодні було задіяно 8 вікових груп, яких навчається 240 дітей. В Ютубі, на просторах інтернету дітки, на жаль, часто мають доступ до такої негативної інформації, де є відео, де показане погане, жорстоке ставлення до тварин. І свідомість діток така, що вони губка все впитують. А тому ми ці заняття сьогоднішні покликані до того, щоб протидіяти такій інформації і вселяти в душу, в серце дітей доброту. Уроки добра тривали по 20 хвилин у кожній групі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вперше всеукраїнський урок добра провели в 2018 році. Конспекти для нього розробив благодійний фонд «Щаслива лапа» за підтримки Міністерства освіти і науки. Тоді встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які було проведено в один день. Про це розповіла кураторка фонду Людмила Єнджеєвська. За її словами, благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували 2012 році. Його волонтери проводять благодійні заходи для збору коштів для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до безпритульних тварин серед школярів і студентів. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!